багато було пропозицій, але вирішили робити, я так записано в регламенті Суперліги, і яке затвердила президіум Федерації баскетболу. Зараз ми закінчимо чемпіонат. Залишається небагато ігор. Кожна команда дограє чемпіонат регулярний. Команда, яка не проплатила внесок, вона буде наприкінці в таблиці за кожну гру, починаючи з завтрашнього дня, буде мінус одночку в турнірній таблиці. Команда, яка не з'являється на гру, то це буде 0,20. Потім вже 100% 6 команд почнуть грати плей-офф. Спочатку це буде перші дві команди, Хімік і Будівельник, будуть відпочивати перший тур. 4 команди розіграють між собою, і потім 2 команди, які вийдуть з цього першого раунду, будуть грати з командами, які чекають. Це буде вже півфінал. Даємо можливість 7 командам до плей-офф розрахуватися, відтерміновуємо до плей-оффів. І всі команди, які перш за все по очкам і по перемогам, перш за все, мають можливість грати в плей-оффі. І наступне, хто заплатить гроші, той буде грати. Оці дві команди, яка, наприклад, попадає в плей-офф, але не заплатила, не грає, команда, яка не попала і заплатила, вона буде грати. Звичайно, всі бажають, щоб плей-офф був повний, це 8 команд. Але так виглядає, що поки що плей-офф буде гратися 6 командами.